Моліться і ви, мої діточки милі, я всіх вас відбавлю від бід. І не лишайте нас, мати, ми просимо, і нашу молитву
Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас віки віків. Успокой, Господеві, помолімось. Господи, помилуй. За мир, за небо і спасіння душ наших, Господи, помолімось. Господи, помилуй. За мир усього світу, добре станший Бог, Господи, помолімось. Господи, помилуй. За владикується нашої Епіфанії, митрополита Київської України, як Дробицьку і сам Хресне пресвітерство, во Христі, як прийшли людей, Господи, помолімось. Господи, помилуй. За Богом бережену Україну нашу владу війську, Господи, помолімось. Господи, помилуй. За добре повітря, за врожай плив земний, щастя спокійний, Господи, помолімось. Господи, помилуй. За подарований, дуже знеможений та поневолений, за спасіння, Господи, помолімось. Господи, помилуй. За благовінарі, за прощення ріки наше, здраві, спасіння, Господи, помолімось. Господи, помилуй. За перемогу наших воїнів, Господи, помолімось. Господи, помилуй. Що визволитися на всяку скорботу, небезпеки та недолі, Господи, помолімось. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, владицю нашу Богородицю Діву Марію, з усіма зібливнувши самі себе один одного, все життя наше, Христова відомо. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас віки віків. Господи, Боже, ти держава. Ти запевниш руках, вихідно радісний голосом, молиться Богородиці, спаси сина, Богородь, Всевишній скажи, дай нам цю землю.
Ще ми, Господи, помолімось. Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, владицю нашу Богородицю Діву Марію, за всіма степенувши самі себе один одну, селіті наше, присувайтемо. Вот Твоя держава, Твоє царство і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і віки. Ще ми, Господи, помолімось. Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, владицю нашу Богородицю Діву Марію, за всіма степенувши самі себе один одну, селіті наше, приступаймо. Господи добрий, чоловіколюбивий, Бой Тобі славу славимо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і віки.
владиці ми грішні приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали, не прогнівайся дуже на нас, ні не пом'яни беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і відпав нас від ворогів наших, бо Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, всі діла рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючися на Тебе, ми не погинули, але щоб і збавились Тобою від війни. Ти єси спасіння роду християнського. Бо Ти святий все Боже наш, і Тобі слави даємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, віки віків. Амінь. Святий Боже, святий рідний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. І духові Твоєму. Господи, вислухай молитву мою, потримання моя від сил Твоїх. Господи, вислухай молитву мою, почуй моління моє від силі Твоїх. Хваліться Господа, бо добрий Господь. Господи, вислухай молитву мою, почуй моління моє від сині Твоїх. Господи, вислухай молитву мою, почуй моління моє від сині Твоїх. Філіппіянського славня святого апостола Павла читання. Браття, радійте завжди в Господі, і це кажу, радійте. Славність ваша нехай буде відома всім людям. Господь близько, не турбуйтеся.
просить, не прошу, але завжди молитви на прохання з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. І мир Божий, який перевищує всякий розум, береже серця ваші, помисли ваші в Христі Ісусі. Нарешті, браття мої, що тільки істине, що чесне, що справедливе, що чисте, що любить, що вільне слави, що тільки чеснота і похвала, про те помишляйте, того ви навчили, що прийняли і чули, та бачили мені не виконуйте, і Богу миру буде з вами. Премудрий, стаймо побожно, виснуйте Євангелію, миру всім. Від Матвіївської Євангелії читання. Будьмо уважні, сказав Господь, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен, хто шукає, знаходить. І хто стукає, тому відчиняють, і хто просить, одержує. Чи між вами така людина, яка, коли в селі попросить у неї хліба, подала б йому камінь? І коли просить, і гриби подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими в віки, дари добрі давати дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього.
і за всіх тут присуперах ясно храми, що зберегтися навіть до всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, спокійними ще у здоров'ю проходили все милостиві. Господи, вислухай нас і помилуй. Бати милостивий чоловік, любний воїстиві, слави даємо свій синочному Духові, нині і повсякчас віки. Оголошений помоліться Господеві. І не забудь, Господь, помилуй. Що просвітив їх слово істини, що відкрив, що признав до соборної апостольської церкви, спаси, помилуй, сторони Боже Твоєю благодатію, що вони з нами славили, і дякую Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас віки. Ще мир, Господи, поможімо. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Ти благодатію. Премудрість, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, що і Сину, і Святому Духу, нині і по всякі віки. Ще в мирі, Господи, поможімо. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Ти благодатію. Премудрість, Бог, Ти держав, де хорону мати, безслави даємо, що і Сину, і Святому Духові, нині і по всякі віки.
нині і повсякчас, і віки. Духовну молитву нашу, Господи, за принесені чесні дари, Господеві, поможімо. На святих траншу з вірою ходення, Господеві, поможімо. Про безлучна усяку скорботу, недолі, Господеві, поможімо. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Я все за святу безгрішну Господа просимо. Ангела миру вірного провідника до життя нашого Господа просимо. Прощай відпущай гріхи та прови нашого Господа просимо. Добрий пожиток душ наша, мирне світу, Господа просимо. Останок життя нашого в мирі і покаянні скінчити, Господа просимо. Християнське кінці життя нашого без болі, бездонно, мирно і довіти на страшність Христа просимо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, владицю нашу Богородіву Марію, со всіми степенувши, самі себе один одну, все життя наше, Христові замов. Родна Сина, що з ним пресвятим, ближотворчим Ти Духу, нині і повсякчас і віки. Мир усім. Полюбимо один одного, що думно визнавати. Двері премудрості, будьмо вашими. Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдиного Отця Божого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного, Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і нашого ради спасіння, пішов із небес і воплотився в Духа Святого і Марії, Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царстві не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняється.
очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього. Амінь. Станемо побожно, станемо зі страхом Божнього уважною спокійну жертву приносити. Завдай, Господа нашого Ісуса Христа, любов Божця і причастиство Духа нехай буде за всіма вами. До неба піднесімо серця. Дякуємо Господеві. Пісня перемоги співають, виголошують, викликають і промовляють. Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, кров мене за вас проливається на відпущення гріхів. Твоїх і приносимо за всіх і за все. Оспівуємо тебе, благословимо Особливо на Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, Владицю нашу Богородицю і Вседіву Марію.
Найперше помяни Господи, нашої Епіфанія, митрополита Київського, Кирияка Дрогобицького, Самбірського, і даруй святі церкви, що були вони у мирі збережені, по честі, здоров'ї, довговічно, правдиво навчали Слово Твоє істини. І дай нам єдине милостине серце славити ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, віки віки. Нехай дарують милості великого Бога, Спаса нашого Ісуса Христа за всіми. Всіх святих помінувши ще і ще мирі, Господеві, поможімо. За принесені, освячені, чесні дари, Господеві, поможімо. Щоб чоловіколюбний Бог наш, прийнявши святине небесне, мистився жертви, як вони пахощі, і послав нам Божественного Благодарського Духа, поможімо. Що визволитись на всяку скорботу, ні в недолі, Господеві, поможімо. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Я що дай святого безрічного Господа, просимо. Ангела миру, вірного провідника душ нашого Господа, просимо. Прощай, відпущи ріки та провини наші, Господа, просимо. Добрий пожитовше душ наша і віру до світу, Господа, просимо. Останок життя нашого в мирі і покаянні скінчити, Господа, просимо. Християнська кінця життя нашого без болю, бездонно, мирно й дорвітку на страшно скорі славі Божим, просимо. Єдність віри і прийшли, виблагши самі себе один одному, все життя наше Христову віддамо. І сподобаємо. І сподоби нас, Владико, безбойно несу на смерть призивати тебе, небесного Отця, і промовляти. Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. От і царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, віки віки. Мир усім. Коли наші коні перед Господом, благодаттю і щедроти невідrodного Сина, що з ним благословений все Пресвятим лежить Святою Духу, нині і повсякчас, віки віки. Будьмо уважні.
помяни святеє святих.
І страхом Божою любов'ю приступіте. Вознесися на небеса Боже, і по всій землі слава Твоя. Вірю, Господи, що ви, що Христос, Божого, Господи, що ви цих дівчинок спаси, і життєві я теж. І ще вірю, що ти сам Христів, ти саме Христне кров'ю я, молю, що спомени, просили, всякий вільний, невільний, то слово, що ділі, свідомі, несвідомі, і слово наша шляна, прикаситися, причистих твоїх тай. Благословенне, які вчить вічними, верши твої тайни, Святе Боже, прекрасне святі прийме, Богу, Ангел та не розплив, Силуана на тих людях, аж вірить, визаю тебе, помне Господь, царстві Твоє, нехай не святий Господь, Твоє причастя, святих віте Господа, веселене душне тіло, Боже, безмерсні гріхи, Боже, гріхи мої, і помни вишки слава, совершив, Господи, прости, Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Так руки на груди, і так підходити помаленьку, підходити. Для людей, і що він
Жалем за нами, наші
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Вознесися на небеса, Боже, і конці землі слава Твоя. Завжди, нині, і повсякчас, і віки. Амінь. Вознесися на небеса, Боже, і конці землі слава Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і конці землі слава Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і конці землі слава Твоя. Світане пішне любові, найдути грому сходить буде, нас спливає щастя чудове, сам Христос Господь у славі йде. Нас спливає щастя чудове, сам Христос Господь у славі йде. Малій хатині, маленькій готі, гостить безмежне щастя й любов. Сам Христос Господь, що на Голгофі за гріхи світу зажертві кров. Сам Христос Господь, що на Голгофі за гріхи світу зажертві кров. О, Пресвятая тайно любові, перед Тобою мудрість німа. Святої жертви тіла і крові, най за нас мовить віра тверда. Святої жертви тіла і крові, най за нас мовить віра тверда. Най за нас мовить і серцем чистим, каяння сльози в наших очах. Дихай між нами, спасе наш Христе, все, Син мій Боже,
Достойно дякуємо Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, корони нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Якщо озовешся ту безгрішну, виплощи самі себе один одну, все життя наше, Христові дамо. Отиця свячена Тобі слави даємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і віки. Миром виємо. Господи, помилуй. Господи, Ти благослови, що благословляють, і освятися на тебе покладають. Спаси людей, Ти благослови на світі Твоє, понад усе бережи. Освяти, що Христу дома Твого прославі пожертвуйся, рішенням на тебе, і свідетеся пастише войску Боже, обережемо Україні наших, так нашу кров, храму Твого, і сім'ї всяке владення, всяке зверхи звисоти, прикриви тебе все світло, і від злому видаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і віки. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! І сьогодні ми відправили найважніше богослуження, святу літургію. Свята літургія – це є найважніше богослуження для всіх богослужень, які є в церкві. Тому що на цій літургії відбуваються ті події, які відбувалися, коли жив Ісус Христос, від народження аж до розп'яття на хресті, Його смерть і Воскресіння. Все це є в святій літургії. Тому та дуже важливо є це богослуження, найважніше. Як він казав, щоб люди знали, що означає служба Божа, то вони б не то, що йшли, а на колінах лізли. Тут відбувається для людини все, що потрібно для життя дочасного і життя вічного. Часто люди більше дбають про земне життя, так дбають, що забувають за життя вічне. А Ісус Христос прийшов, щоб навчити нас, як ми маємо жити, що робити, щоб осягнути те життя вічне. Це є мета, ціль кожної людини – осягнути життя вічне. Ісус Христос дав своїм життям приклади, показав, що земне життя, воно є коротке і змінюється, а життя вічне є вічне і вже не змінюється.
тут на землі людина поживе і все одно мусить мерти. Кожна людина народиться вже призначенням смерті. Але люди це часто забувають. Але Ісус Христос якраз прийшов, щоб нас навчити, щоб ми знали і більше старалися і думали про життя вічне. Бо це життя вічне, але настільки важливе, настільки радісне, настільки багате, що тут можна втратити все, як апостол Павло. Ніхто не може мене відірвати від Ісуса Христа. Не за ніщо і ніхто. Нема такого на землі блага, що мене хтось відірвав від Ісуса Христа. Бо Ісус Христос є тим благом, тим добром, тим блаженством для кожної людини. Без Ісуса Христа ніхто не може спастися, ніхто не може осягнути цього вічного життя щасливого. Ісус Христос сказав, що я і Отець ми одно. Апостол Пилип сказав: Господи, покажи нам Отця, і вам вистачить. Ісус сказав: Пилипе, ти тільки зі мною живеш і бачиш, що я творю. І ти питаєшся, покажи нам Отця, ти не хочеш бачити Отця. І часто в нас зустрічаються люди, написано, що Бога ніхто ніколи не бачив, тільки син єдинородний. І це є правда. Але Ісус Христос так навчив нас, каже, що хто бачив мене, той бачив Бога Отця. Бо я і Отець ми одне, одна природа. Тобто, то, що є в Отці, то є Ісусі Христі. Все. Отець без початку і Син без початку. І тому то ми повинні це знати і розуміти. Є батьки, і діти маленькі, і вже від малку вже повинні привчати дітей до молитви, до церкви, до правди, до любові, тому що світ є лукавий, і ми знаємо, ми пережили багато держав, багато війн, які на нашій землі переходили всі. І ми знаємо, хто не прийшов, добра ніколи нам не приніс. А ми маємо тепер свою державу. І тільки своя держава, маємо свою церкву. Тільки своя церква може дати все, що потрібно для життя дочасного, земного і вічного. Часто буває так, що люди помиляються, стараються тільки про земні блага, про земні блага. А Господь Бог не забороняє тих земних благ. І Бог створив ці блага для людей, але людей праведних, які вірять в Бога, Отця, Сина і Духа Святого, які вірять в Бога і служать Богу. Це все є для тих людей. Але ми бачимо, що ті люди, які не вірують в Ісуса Христа, їх є більше, і вони працюють тільки для земного життя. Вони не знають вічного, не вірять в Воскресіння, не знають вічне життя, не знають Ісуса Христа. І бачимо, що вони досить добре розвиваються, так сказати, в всіх технічних справах, по інших таких, що вони працюють, роблять тільки для земних. Мають заводи,
мають різні купальники, працюють і бачу, вони живуть. Але Бог не для них створився, а для нас, християн. Але оскільки вони в єдності працюють і не тільки для себе, але ще займають інші землі, чужі землі. Бог розподілив кожному землі. А вони займають землі, щоб нажитися, щоб тих людей зробити їх рабами, а самі нажитися і забрати все від них і землю, і все, що найкраще для себе, а для нас оставити мало що, щоб тільки жити. Ось такий світ є. Тут це коротко, але хочу ще сказати іменно, що від нас це залежить. Багато залежить. Тому що ми бачимо, є діти, і ми не знаємо, що з них буде, які будуть вони. Коли народився Іван Хреститель чи інші, то все питали, що з своєї людини буде, чи вона буде. Знаємо, що Іван був вірений Богові, бо народилися апостоли, і також були вірні Богові, і любили Бога Ісуса Христа. Ісус казав, що апостол, що нам за то буде? Сказав, будете мати вічне життя в небі, будете судити інших, будете жити вічно за те, що ту перетерпите за мене, будете терпіти, але зато будете мати життя вічне. Там, де я є, там і ви будете. На небі, на небесах, там посей багато людей створив. Кажуть, якщо порівняти це земне життя і вічне, то, звичайно, вічне життя є довге, вічне, навіть кінця, і більше ті блага, бо там вже Ісус Христос воскрес і показав, що своє тіло, що Він був побитий, розп'ятий, гвоздями прибитий, не було місця, тільки що були рани, але помер, воскрес, і вже нове тіло, нове життя. Ще те тіло переходило через стіну, через двері замкнені, те тіло духовне. Але ж показати їм він їв, що він, хоч те тіло вже не потрібно їсти, не змучиться, нічого земного, тільки на радість. Боже, показав, які тіла будуть наші. І тому ми повинні це і дітей так само пережати, і молитви, і те, що діти прийняли. Це таїнство дуже важливо. Прийняли причисте тіло і кров Ісуса Христа. Це означає, що прийняли тіло Ісуса Христа. І вони вже є дітьми з'єднані з Ісусом Христом. Настільки з'єднані, що вони вже так само мають жити, як жив Ісус Христос. Перше було таїнство хрещення, де одержали Духа Святого. Тепер одержує тіло Ісуса Христа. Боже, поступово ці всі таїнства це є для спасіння наших душ. І то хочу ще сказати, що, звичайно, найважніше є діти, тому що від дітей буде залежати наше майбутнє. Це і наше майбутнє. Як їх навчати, але ми бачимо, що цих дітей весь час, як приходять вчителі, як не є свої, то вони вчать по-своєму. І кожна держава, як заходить, хоче зразу лапає за дітей, найкращих, які способніші, найгарніші, що собі забрати, їх навчити все по-своєму, щоб вони були такі, як вони. А тоді приходять люди
недобрі приходять сказати, вони вороги наші, але вони хочуть все забрати. Ми знаємо, як приходили вони, забрали все і роздаралися найбільше родини, знищити родину. Знищити родини, потім знищили решту все. Поля забрали, все забрали і взялися за родини, що родини. Дітей взяли до себе, батьки старі залишилися, то позабирали і сталося, багато людей вмирали і багато людей в такий спосіб нищили людей наших, а населяли своїх людей, населяли наших землі, забирали і потім ті чужі люди, які ми прийняли їх, вони там були біда. А вони стали, прожилися і вже хочуть нашими землями перейти до Росії чи до Заходу, перейти, щоб не так перейти самі, перейти, але вони хочуть вже землею перейти наші. Видите, то є вся біда тому, але залежить, я сказав, від виховання дітей. Тому що бачимо, колись була релігія і вчили, але все одно, яка би держава не була, релігії вчили, але робили по-своєму, щоб відібрати дітей від батьків і не так слухати, що не слухали батьків, послухали держави, вони навіть не дали праці, не дали роботи, і людина мусила слухати їх. Але це все минулося, ми живемо в новій своїй державі, і йде війна, але при помощі Божої Ісуса Христа війна закінчиться, нашу перемогу. І потім буде добро, радість, і буде мати життя на землі, і осягнемо життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословення стоїть на вас, завжди нині і повсякчас, віки віків. Слава тобі, Христе, надія наша, слава тобі. Христос істинний, що вознісся нас на небо, всіх Бога, час спасає нашу ради, але тепер ще й сай матері сихвальна апостолів, Юрися нашого Злату, Старові Константинопольського, сестра Тариси Бориса Гія, Володимир, Коля Перезвану, і святі високі Майдани, і всіх ще помилуй, спаси нас, Твій благий, ти чоловіку любний. Всіх дітей, побажати їм щасливого життя, побажати їм всього найкращого, і щоб були вірними Богу, і щастя, здоров'я, ласки Божої, благословення Божого, щоб пам'ятали за церкву, за Бога. Господь Бог дарував їй всяке добро, нам нагає і благає літо. Владичице світу, царице землі, ми просимо щиро і молимо вірно, всіх причасників ти благослови, пошли їм мати о щастя земного,
великий. Дорогі наші діти, шановні батьки, гості, зараз отець Ігор хоче вручити вам такі пам'ятки про сьогоднішній дуже гарний день. День вашого першого урочистого причастя. Ми будемо вас запрошувати, а ви по одному будете підходити. Так? То запрошую Чепіль Олівію. Прошу Лин Марічка. Лин Марічка. Стасюк Павло, прошу, Стасюк Павло. Матвій, вибач. Пустовоко Вікторія. Ківан Марко. Адамчук Анна. Бойко Аліна. Перегони, Аліночка, перекинь в другу сторону. Отак. Деда Макарій.
Іван Цігляна, Миса Давид, Гева Олександр, Сечко Єлизавета, Деяк Дем'ян, Бачинський Роман, Олексюк Соломія, Прийма Павло, Гошко Святослав, Кузик Ірина, Чапіль Денис, Глава Мирана, Так, дякую. Я ще два слова скажу. Так, дорогі діточки, в знак того, що сьогодні дуже гарний день, дякуємо Богові, що дав такий час, коли ви прийшли до першого урочистого причастя. І зараз ми заспіваємо собі з вами пісеньку, у якій будемо Богові дякувати. За все тобі я дякую. Спаси Господи.
мої, завжди мене навчай, веди в небесний край, о Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Дуже гарно, молодці. Всі боком, зараз не сюди, обертається не сюди. Ось закриває на одному місці. Добре, батьки, крок до ззаду. Піднімаємо ніг. Всі дозаду. Ще дозаду. І добре, крок. Тепер добре. Давайте зробимо сам, а давайте далі ось так. І не всі. Нас... Так, дивись, всі гарно видно. Так, тут працювали. Дівчинка, отам бічку. Так, трошки вище. Так.
Так, 3, 2, 1. Дітки, дивимось зараз уважно на мене і постараємося слідувати. Добре? 3, 2, 1. Ще разочок. 3, 2, 1. Молодці. Хай залишається лише дівчата. Хлопці додати не стій. Не чекайте, зараз що ви будете. Хлопці, на одному рівні себе не засиваємо. Трошки вище. Молодці. Все, дивимося уважно на мене. Хлопці, не підходимо. Підходимо. Так, уважно дивимося на мене. Трошки відходимо звідси. 3, 2, 1, усміхаємося. Не гніваємо. 3, 2, 1. Ще трохи. 3, 2, 1. Молодці, хлопці. Стаємо, всі. Ще хлопці, що? Посвідки на одному рівні. Всі тримаємо себе, не закриваємо. Трошки нижче. Вже нижче. Дивимося сюди. 3, 2, 1. Усміхаємося. Ще раз. 3, 2, 1. Ще разочок. Не гніваємо. 3, 2, 1. Молодці. Є. Молодці. Оце відпускаємо.